здесь майже там через 10-15 хвилин після взриву. Та почали працювати, вже два екіпажі наші вже працювали, вже вивозили людей. Шостій годині ранку. Що спали, як обично всі. І почули взрив. Вийшли на вулицю, тут вікна повилітали. Вийшли на вулицю, дивимося тут вирва. Даже нічого не поняли. Мы перебрались в мае, 18 мая, да, мы все перешли, начались обстрелы, на РБУ попало, газ взорвался, и мы там без света, без газа. Тяжело вспоминать. Ну, на пол падал, на землю. Сами по себе, мы сами по себе, они прекрасно. Только дорогу натянули.